Селям алейкум, в ефірі Прайм на телеканалі АТР. Мене звати Айдер Мождабаєв. І сьогодні ми поговоримо з дуже цікавою людиною. Не часто в нас бувають гості з Литви, на жаль. Хоча наші історичні, політичні, дружні зв'язки з литовським народом – це таке, про що важливо завжди пам'ятати, ніколи не можна забувати. Згадаємо хоча б те, що засновник Кримської держави колись був народжений саме в Литві, в місті Тракай. І ось просто зараз зі мною і з вами разом у прямому етері вже є мій добрий товариш, литовський волонтер, який вже багато разів був в Україні, допомагає різним частинам, військовим у тому числі, і ви бачите прапор з нашою геральдикою. Він допомагає нашому віднедавна на першому окремому штурмовому кримському батальйону за номером 48-й батальйон ЗСУ імені Намана Челебіджихана. А нашого гостя сьогоднішнього звати Žilvinas Svitojus. І пан Žilvinas є, щоб я правильно сказати, Žilvinas Svitojus, волонтер благодійного фонду Šviesos Karija, воїни світла з Литви. Селям алейкум, пане Žilvinase. Sveiki, Айдаре. Радий бачити тебе. Я знаю, ти розумієш українською і навіть можеш розмовляти трохи українською, але якщо захочеш, переходь на ту мову, яку я називаю не кацапською, навіть я називаю її трофейною мовою, бо вона нам суто практично зараз допомагає в комунікації з людьми, які ще не знають українською, які будуть дивитися нас у Литві, які теж вчать, як ти. Я знаю декількох вже литовців, в тому числі ті, хто йдуть і до лав наших Збройних сил служити і вчать українською, але все ж таки поки що ми такі уламки Радянського Союзу, на жаль, і наше основне спілкування відбувається трофейною мовою, тому вільно відповідай, як хочеш. І перш за все, я хочу, щоб ти представив нам, глядачам, щоб вони знали не лише про тебе, а і про тебе, в першу чергу, хто ти, чим займаєшся, чим займався, чим займаєшся зараз, з початком тотального вторгнення, яку справу робить твоя фундація благодійна, військова, волонтерська, хто в неї, що ви робите, що ви зробили останнім часом, бо багато чого ви робите, того, про що не розповідаєте. А сьогодні так не вийде. Я попередив, що ти будеш розповідати все, і в тебе багато часу. Починай, пане Žilvinase. Буду розмовляти трофейною, бо українську тільки вчуся. І як песик все розумію, але слов не дуже багато, щоб гарно розмовляти вашою кращою мовою. То перехожу на оккупантскую язык, как они говорят. Вот. Мы занимаемся не только с военными, и это наше главное, скажем так, направление, но очень много кто из Литвы хочет помогать и, допустим, и бездомным даже животным. Вот прошлой зимой было очень страшное такие видео и так далее. И люди просто говорили, вот тут 70 евро на военных, да, а вот тут 30 на песиков, да. И, мы еще и просто не можем от таких тем отойти, потому что люди понимают, идет и война, и так далее, но они хотят, чтобы даже вот маленькие и наши друзья не страдали. Вот такие наши два направления. Начали мы как то. Сам фонд начал с того, что мы перевозили беженцев с границы Польши и Украины, там Вильнюс, Варшаву, куда люди просто захотели, потому что вначале много литовцев, которые до того не занимались допомогой Украине,
они просто не знали, чем заняться, а хотелось, ну, сделать все. Там были эти истории, что просто люди, принесите какие-то вещи, так они просто отвозили все свои, не знаю, одежду там и так далее. Ну, такие неразумные вещи, ну, потом все наладилось. А я сам начал с 2014 года, когда я понял, что мой отец, который всегда говорил, что Россия, она не изменилась, она такой есть, такая будет, и с ней будет все плохо. И в 2014 году, к сожалению, только я взял эти слова уже честно в душу и понял, что это уже что-то такое э, мрачное начинается, и этот период, он еще будет длиться, но хотелось бы меньше. И вот я начал работать с тем, чем я умел, то есть воевать против пропаганды, направленной на англоязыческую часть мира, то есть Западная Европа, Штаты и так далее. И просто людям пытался сам один рассказывать другие вещи, чем вот занималась российская пропаганда, которая уже и тогда, она видно было, что готовится к войне, и эти все, сейчас мы говорим, мемы, и все понимают, что такое мем. А 10 лет тому назад я журналистам показывал мемы, где там Путин сидит на троне, а Обама у него у коленей, и говорю, ребята, вы посмотрите, вот все эти картиночки, там ракеты, там американцы нападают на всех, а мы всех защищаем, мы такие крутые и так далее. Я говорю, это имеет определенный смысл. Я не могу сейчас сказать, что будет, но будет что-то плохое. И вот с того момента, как я говорю, мне Украина понравилась, потому что я начал немножко углубляться и в историю, там, ну, поверхностно, но настолько, сколько можно литовцу, который имеет там работу и так далее, ну, просто хобби. А после вторжения, когда я уже начал с друзьями, с коллегами постоянно ездить, я просто полюбил эту страну и людей. Тобто правильно буде сказати, що ти до тотальної війни не був в Україні, так? Був в Чорнобилі, Прип'яті. Як журналіст тоді ще, да? Не, так, есть такие люди, которые устраивали там экскурсии. А, Ну, знаю, мы знаю, просто да, да. поехали посмотреть, как туристы. Ну, Пару давай дней тоді провели там. одразу я запитаю тебе про Крим. Ось ти почав вивчати історію України і в тому числі історію стосунків Литви, Великого князівства з Кримською тодішньою державою. Це все варилося в одному казані, фактично історичному, на одній території від моря до моря, який можна так без перебільшень сказати. Да? Це був єдиний простір такий геополітичний. І що ти дізнався про Крим, і чому і ти особисто, і твої друзі, і в тому числі друзі з організації твоєї невеликої, але дуже такої корисної для України. Що ви дізналися про Крим, про Кремли, і яке враження у вас склалося про, ну, взагалі, що ви про це думаєте, чому допомога, в тому числі кримськотатарському підрозділу, це для вас важливо? Ну, вот ты рассказал про Хаджи Гирея, который основал первый крымский ханат, который родился в Трака. Это очень красивый маленький такой городочек недалеко от Вильнюса. И ну, это одна из таких частей, которым мы тоже иногда даже пытаемся людям рассказать эту историю. И скажу так, у нас 700 уже лет живут и Кремлы, и Караимы, да. Ну, в принципе, я так никого, наверное, не обижу, если скажу, что это как бы один народ, только отдельные немножко у них Це корни. велика кримська нація, яка існувала, в складі якої були і Караїми, Кримчаки,
Кремли, це кримомовні народи, це фактично народ з різними нюансами, релігійними тощо. Ну, це для того, хто не знає. Для тих, хто знає, розуміє, що це кримський народ, який створив Кримську державу колись. Так. Ну вот, и они до сих пор у нас живут, имеют и свою культуру, и даже вижу вывески в Тракай, где еще и есть село, которое называется 40 татар. Вот. И еду свою продвигают в Литве. Много литовцев даже не знают, что одна из излюбленных этих страв, да, они не какие-то там литовские или там, не знаю, упаси Боже, русские, а вот это они привезены оттуда. Вот. И почему нам важно помогать и вот вашему подразделу, и вообще, почему нам Крым как концепт, да, если так сказать, отделяя просто от территории, мы тоже исторически сталось так, что нас очень мало, да? Мы тоже маленькие. Сам Крым, как полуостров, по величине он только там 2 раза меньше Литвы. Вот. И депортации все, угнетение, язык. И вот неделю тому назад я читал одну историю, где человек говорит, что его внучка родилась уже после оккупации, да? И в Крыму как бы язык Крымлы, он считается государственным. Но ему, когда сказали, что уже внучка пойдет в школу, ее не приняли, потому что она не знает кацапского. Она умеет разговаривать только на вашем родном языке. И ее отправили в специальную психомедпедагогическую комиссию для обследования, насколько она развита. Вот, ну, когда ты слышишь такие вещи, просто все просыпается. То, что у тебя есть внутри, то, что они с нами делали тоже. Наш язык запрещали. У нас книги люди печатали, несли. И вот все эти 300, 400, 500 лет, которые мы должны с ними бороться, это все просыпается. И мы не можем просто так сидеть и смотреть. Мы должны что-то делать. И много есть в Литве людей, которые помнят, знают и помогают, потому что нам больно так же, как и вам. Дякую за слова. Це не просто якийсь пафос. Я багато розмов мав з Жильвінесом. Я знаю, що він насправді так думає і вивчає все це питання. І друзі в нього такі самі в Литві. І бачилися ми незабаром. Уже я чекаю на Жильвінеса в Києві, в нашому вже окремому кримсько-татарському батальйоні імені Намана Челебіджихана. До речі, ти знаєш, хто такий Наман Челебіджихан? Так, он первый муфти, не первый, а вообще он был муфтием литовского, как там называется? Ну, он был литовским муфтием, когда уже приехал, да, в тому числі, да. Жильвінес, коли ти говориш, ти рукою лице своє закриваєш. Да. Ага. Я додам, ти навіть про це знаєш, що він був муфтієм Криму, Білорусі, Литви і Польщі, здається, так? Одночасно, ну фактично, це перший законний голова Кримської вільної демократичної республіки, яка створилася після розвалу Російської імперії. Але потім сталося те, що сталося. 17-й рік, буквально 3 місяці проіснувала ця Кримська Народна Республіка, одночасно з Українською Народною Республікою. А зрештою прийшли ті самі люди, про яких Жильвін сказав, більшовики, росіяни, кацапи, і просто всіх повбивали, в тому числі і на мене Челебіджихана, причому навіть його тіло не знайдено і не було знайдено, там 600 людей вони просто, всю еліту кримської інтелігенцію
громадських діячів того часу. Так? Тобто сталося тоді і з Україною, і з Кримом одночасно сталося те, що хотів зробити саме Путін 24 лютого, коли він зранку оголошував цю так звану спеціальну воєнну операцію, насправді похід, геноцидний похід імперського війська на знищення і приниження, і продовження всього цього, але щось пішло не так. Скажи, будь ласка, а що, на твою думку, пішло не так? І як дуже цікаво почути саме від литовця. Ми ж не часто бачимося, а багато наших біженців у Литві, багато, дійсно багато для невеликої країни, і вони там почуваються дуже комфортно. Я візьму на себе сміливість сказати, що найкомфортніше ставлення до українців саме в Литві, в Естонії, в Латвії. Ми краще просто один одного розуміємо, жили в одному концтаборі, в принципі, і теж депортації, і теж голодомори, і все таке інше. Ти вже про це сказав. Але от очима литовця. Ось війна почалася, ти вже про це казав. Що в росіян пішло не так, на твою думку? І як литовці просто і в той час, і в процесі, і зараз, як вони чи не втомилися від війни? Чи не кажуть уже, що давайте миритися з росіянами, якось там будемо з ними жити? Що в голові, звісно, в кожній країні і ватники, і в Україні так само, і, на жаль, є і досі такі люди-вороги. Да? І в Литві теж є, про це теж можеш сказати, люди, які там російську пропаганду поширюють тощо. Але спочатку я хотів би про думку активної частини литовського суспільства, думку тих людей, на яких, власне, спирається допомога Україні, про всі волонтери, і великі фундації, і невеликі, як твій благодійний фонд, і там і збирають гроші в різний спосіб. Розкажи про Литву українську, про Литву, яка опікується, яка думає про Україну щодня, як вона зараз ставиться. Це велике таке питання, але мені здається, що ти та людина, яка може все це правильно розкласти, по полочках і сформулювати. Если так сказать коротко, меня когда-то в прошлом году польская журналистка спросила, когда самое большое количество приехало, и все такие немножко шарахнулись, там Польшу пару миллионов, тут в Литву к нам очень много приехало, и все начали думать, а не испугаются ли люди то, что очень много беженцев. И спрашивает эта полячка: а как вы считаете, вам нормально, комфортно? Я говорю: так хороших людей, пусть приезжают, может быть еще больше, нам тут места хватит. И помогают очень сильно. Я сам в некоторых группах есть там украинцы в Литве, украинцы в Вильнюсе и так далее. И я смотрю, как там люди общаются, а там просто группы не для каких-то там, не знаю, сверхъестественных вещей. Но, допустим, пишет кто-то: я тут приехала, у нас там то, сё, а может у кого-то есть, там, не знаю, для воды чайник. Просто, может, кто-то может отдать или там дешево продать. И через там 3 минуты уже пишет: все, спасибо, уже люди отдали. Или там, простые такие вещи, как поехать, куда там и так далее. И просто люди сидят тоже, простые литовцы, даже не какие-то волонтеры, и рассказывают людям, как там что, какие бумаги там куда надо, или что-то там сделать, как правильнее и так далее, и так далее. И помогают людям даже такими простыми советами жизненными про ту же Литву. Допустим, есть, про все эти финансовые вещи я уже не буду рассказывать. Там то, что государство дает, это уже, и так все знают. Но, допустим, есть и такой один момент, что у нас в Литве ни один украинец не жил там где-то в каком-то, не знаю, зале, в спортзале там или где-то в школе какой-то ночевал там и так далее. Все либо каким-то пансионатом, множество у людей жило, пока не нашли себе, не арендовали. У меня самого жили 3 женщины, 2 дочки и мать, которые сбежали из Мариуполя. И я
а у меня там места хватало. Я говорю, так сколько вам надо, живите, а у них там все разбомбили, сгорела ихняя и дача там, и ихняя квартира, и просто они, вот что такое любопытно, они с собой из Мариуполя до Литвы свою кошку сумели довести. Вот это, ну, людям показательно, как можно такие вещи делать. Вот. И говорю, так живите у меня сколько угодно. Я знаю, что у вас и там денег не навалом и так далее. Я не буду ни с вас брать там никакие аренды, ни за что вам платить не надо. Но что меня удивило, они просто через 1,5 месяца там нашли себе работы, квартиру сняли и просто себе живут, потому что, ну, они же гордые люди, и это очень хорошо, что они такие есть. Вот. И таких всяких примеров очень много. И мне бы очень хотелось, чтобы все эти чувства, которые есть совместно у украинцев и литовцев сейчас, чтобы они никуда не ушли после войны. Но это уже, думаю, уже скоро. Вот ты сейчас должен спросить меня, ну, Жильнас, ну так скажи, как ты считаешь? Вот из Литвы там 1500 километров от фронта, потому что через Беларусь нельзя, да? Вот, так спроси меня, когда закончится война? Я таких питань не ставлю, ти ж мене знаєш. Я, так вот, я тебе просто отвечу. Вот, в следующем году у нас есть билеты в концерт «Антитил» в Крыму. Вот. Тобто ти вже 20 подбав про себе, да. 24 августа мы уже едем в Крым в концерт, так что война уже будет полностью закончена, и все будет хорошо, и мы поедем в этот концерт, и там со всеми крымчанами будем праздновать перемогу. Ну тоді, Ну, тоді ти скоро приїдеш, коли Жильвіна, сам зустрінешся з хлопцями і дівчатами з батальйону і скажеш, покажеш свій квиток, і я думаю, вони теж захочуть разом із тобою. так. А вот насчет того, почему мы начали помогать вашему батальону, потому что мы выбирали всегда таких, которым меньше кто помогает, либо они какие-то не медийные очень сильно, никто их не знает. Ну там все Азову помогают, допустим, или там 47-й бригаде. Ну, я не говорю, что это плохо, упаси Боже, но просто мы не можем сильно помогать большим, и у нас такой цели нету. И мы всегда выбирали тех, которые поменьше, либо меньше знатные. И, допустим, тем же грузинскому батальону, у них же родных нету в Украине, им надо помочь. Второй иностранный легион, у которого тоже со всего мира люди приехали, и им тоже сложнее. И медикаментами там, и даже квадроцикл им привезли, чтобы медики могли работать. Ну, вот такие вещи. И потому мы решили, что мы будем помогать и вашему батальону, крымско-татарскому, Крымлы. Вот. И потому что он тоже немножко такой не знаменитый пока, вот, но 20-й батальон тоже не был знаменитым, пока он не стал президентским, а мы ему тоже помогаем. Так вот, я уверен, что будут все знать про 48-й, да, номер 48-й вашого. віддільний, 40, це українською мовою чітко скажу, 48-й окремий штурмовий батальйон імені Наманича Любіджихана у складі ТРО Збройних сил України. Крапка. Це офіційна назва, яка була затверджена буквально днями. І вчора ми з Лінуром, з командиром, який теж на тебе чекає, розповідали людям в такому ж етері в той же час. Вчора, до речі, рекомендую всім, хто не бачив, просто в Ютубі подивитися інтерв'ю з Лінуром Іслямовим про батальйон в його новому вигляді, в якому він просто зараз формується, ну, на базі того підрозділу роти вогневої підтримки, яка була у складі 251-го батальйону ТРО. Зараз це окремий штурмовий підкреслюю. Тобто люди, які це підрозділ, який
налаштований і призначений атакувати, відвоювати землю, відвоювати Крим. Скажи, будь ласка, а як у Литві сприйняли вчорашню подію, яка там шокувала світ, і навіть і нас трохи здивувала, бо неочікувано було таке призначення, чесно скажу. Ну, це неочікувано, але для нас дуже круто. Значить, призначення міністром оборони України кримця Кремли Рустема Умєрова. Про це пише преса, про це говорять політики, якось коментують журналісти, бо я вже дав там 3-4 інтерв'ю з цього приводу там німцям, французам, американцям. А що Литва нам скаже на це? Пока, наверное, не скажет. Вот. Я сам знаю, читал, я смотрел, как ты радовался и так далее. И есть один такой момент. У нас сейчас вчера затмила абсолютно всю медиа история девчонки, ну, не девчонки, девочки, которую отец украл и увез в Калининград из Литвы. О, Господи, и у вас такое случилось, и Литва дала ему это сделать? Ой, ужас какой. Не-не-не, он там было с ФСБшниками и так далее, он лодкой через реку, то там есть это була пересек. Тобто це була спецоперація, вони вирішили таким чином оманути литовські спецслужби і прикордонників, і це фактично це кіднепінг називається, да? На міжнародною мовою. Продовжуй. И вот как раз вчера ее освободили, уже из России привезли, вот, и вся медиа просто ошарашена всем этим, и все тут только об этом и разговаривают. Вот. Но я думаю, что это будет, потому что у нас очень много новостей, и наш литовский государственный вещатель постоянно даже и поменьше новости освещает. Вот, так что я думаю, что это будет. И я видел, что литовские караимы там и так далее, за которыми я слежу в Фейсбуке, они уже там написали, уже рассказывают, делятся и думают, как там все будет. Ну, это естественно. Ну, давай тоді, Жильвінесе, давай тоді об'єднуй навколо вашої організації «Воїни світла», об'єднуй караїмів, кримців, які живуть у Литві давно, вже там століттями, і пам'ятають, хто вони такі, навколо себе. Ми тебе довіряємо, командир довіряє, тобто, і ми фактично, я офіційно зараз скажу, що Жильвінес Світоюс і фундація «Воїни світла» це фундація, яка безпосередньо пов'язана з окремим нашим батальйоном, першим кримським штурмовим. Тому майте довіру до Жильвінеса Світоюса, яке прізвище таке, ну, перекладеться як святий українською мовою, я вже видам тебе, да? І ця людина, правда, не червоній, я правду скажу, людина дуже порядна, жодної копійки там нікуди не пропаде, все до війська, все в тому числі для нашого батальйону, який дуже чекає і вже отримав і буде отримувати допомогу і фізичну, матеріальну, будь-яку. Ось, і хочу таку інформаційну паузу зробити. Вчора ввечері цитують нового міністра Рустема Умєрова. Буквально декілька цитат, які, я думаю, тобі теж будуть цікаві. Що сказав Рустем Умєров, новий міністр оборони України? Кремли, це для мене досі, я так, знаєте, сам це говорю, і досі так я вражений приємно дуже цим рішенням президента України, як і всі ми. І надіємося, що все вдасться. Рустем, я йому це особисто побажаю, і публічно бажаю. І всім я раджу підтримувати Рустема і інших людей з команди в тому, щоб... Ну, зараз ви просто почуєте, що він сказав. Перша цитата. «Корупціонери прирівнюються до терористів, а з терористами перемови не ведуть», сказав Рустем Умєров. Ну, меседж зрозумілий, так? Ось далі. Друга цитата теж така.
дуже показова. Ця війна для мене, каже Рустем Умєров, почалася не в 22-му році і навіть не в 2014 році. Для моєї родини та всього кримськотатарського народу війна з Росією почалася кілька століть тому, коли Москва вперше окупувала мій рідний Крим, заявив новий міністр оборони України. Також Рустем Умєров розповів про те, що одним із перших кроків на посаді команда зробить аудит усіх напрямків, які сьогодні є в підпорядкуванні Міністерства оборони. Ну, щоб просто було зрозумілий масштаб, це кажуть, пишуть, що це, в принципі, половина бюджету всіх грошей, які є в Україні. Вони це гроші переважно від наших партнерів і з податків теж, вони проходять по бюджету через Міністерство оборони. Тобто там хазяйство таке складне, таке багатошарове, стільки всього, що я лише щиро бажаю якнайшвидше Рустему налагодити там менеджмент, він це вміє, досвід має, не військовий, але пов'язаний в тому числі і з війною, хто знає, там він брав участь у пов'язаних з війною подіях просто з самого початку, тотально мається на увазі вторгнення. Ну і ми всі маємо трохи стосунки з цією війною вже протягом більш ніж 200 років. Це він правильно все сказав. Ну, що скажеш, як тобі це? Я скажу, что мне один друг сказал. Ну, он такой простой человек. Он говорит, да, смотри, очень хорошо, яйца по 18 не будет, да, говорит, потому что я их знаю, эти татары, они такие принципиальные люди, что там пипец, извиняюсь, это цитата. Вот. Ну, вот как-то так. Ну, це приємно чути насправді, приємно. Тут навіть коментувати не передай просто велику подяку за те, що люди так високо нас оцінюють. Це дуже-дуже велика честь. Ну, есть такое, не знаю, насколько это стереотип, насколько нет, но так и говорится, что очень принципиальные люди, и нету там, ну, может, чуть-чуть, а может, не чуть-чуть. Ну, я на тебя смотрю, вот, и я тебе вот этот стереотип и нахожу, что нету там серых оттенков, все черно-белое, либо хорошо, либо плохо, все, иначе нельзя. Ну вот как-то так. И, ну, надеемся, все хорошо будет. А я и так, не знаю, много людей сейчас видят там какие-то большие проблемы там и так далее, не знаю, вот очень сложно говорить, но мне больно смотреть, когда украинцы между собой ссорятся насчет Порошенко и Зеленского, особенно сейчас. Вот. И я не знаю, им нечем заняться там и так далее. Извините меня, вибачте, украинцы, что я литовец, иноземец, вам критику говорю, но не время сейчас ссориться насчет того, кто лучше, там, кто что не сделал в прошлом и так далее. Потому что это мешает не вам жить, а это мешает тем же хлопцам, которые чувствуют эти ссоры, да, мешает людям, которые смотрят из-за границы на вас, да, и это выносит эту ссору сейчас из избы, которая реально горит, да, и ее надо тушить. Так что вот я единственную сейчас вижу проблему, то, что украинцы не поссорились между собой больше, чем они рассорены сейчас. А все другие вещи там абсолютно они, ну, мало важные. Потому что в начале, когда вторжение началось, все смотрели такие, а что тут будет сейчас? Ну, вот дали там стингеров, джавелинов и посмотрим. И Украина выигрывала чисто на духе, на силе, на доблести. И я вот с одним вашим теробороновцем, крымчанином, да, разговаривал, когда его послали прикрывать 72-ю мехбригаду, которая поехала окапываться вокруг Киева, да, чтобы подбивать эти все колонны. И как они
смотрели в Ютубе, как использовать это американское оружие, все эти ракеты там так далее, как делали все свои облавы на этих колонн, как расстреливали там в упор и так далее, и так далее. И вот и на этом духе Украина и стоит. Она не стоит там на каких-то ссорах и каких-то вещах, на каких-то, не знаю, э, машинах из Америки и так далее. Выигрывают только те, которые хотят победить, да? Не те, которые, у которых лучше оружие. Рашка же вторая армия мира, там по всем статьям была, да? Ну, не по людям. Вот. А Украина показала, что она первая в мире по человеческому фактору. И как везде, тот выигрывает, кто хочет больше победить. Вот. И, ну, не знаю, тут немножко ушли мы от вашего министра, но просто я вижу вот такие моменты, которые мне ну, очень хотелось сказать, и я решился это Ні, ну правильно, ну сказать. міністр зараз якраз входить у роботу, тож йому не зважатиме зараз йому ні до чого і ні до нас. Ми будемо допомагати всі українці, кримці, і незалежно від того. До речі, кандидатура до цих срачів усіх, я перепрошую, да? Це більшість людей, які бере участь у цих срачах, це диванні експерти, я їх не зневажаю. Ну, весь час я одразу сказав, що нам ні до чого цього. Те, що ти сказав, що буквально після вторгнення, що наша мета абсолютно інша. І ось подивіться, Рустем Умєров був тривалий час радником Мустафи Джемілєва. Мустафа Джемілєв був і залишається народним депутатом України від фракції Петра Порошенка, тобто від фракції Європейської солідарності, партії Петра Порошенка, колишнього президента України. Це абсолютно, да, а Рустем Умєров став народним депутатом останнього цього скликання, він просто зараз вже не депутат, звісно, з фракцією, з партією «Голос», да, Святослава Вакарчука. І тому, і зрештою, він став міністром оборони, його призначив Зеленський. Ну, де тут партія, де тут опозиція, де тут хто, так? Просто розуміння того, що якщо там бачать люди, що людина на щось спроможня, серйозно, да, то і довіра до неї є, там байдуже, які там, і я не пам'ятаю, щоб там той самий Рустем дозволяв собі, там, як і я так само, там, під час таких подій щось там нападати на якихось політичних конкурентів або поводитися там, не знаю, як піарник, якийсь там, да. Є мета, є люди, є. І ти сказав, що дійсно це головне. І коли ти згадав про 72-гу бригаду, про тероборону Києва, це всі справжні герої, хто воюють. Ну, але це вони прийняли перший удар. Ніхто не знав, що буде далі. Це люди просто це фактично такі боги на землі. І ми ніколи не будемо їм достатньо вдячними. Тобто це неможливо. Це люди, які врятували світ. І воїни світла, як називається українською ваша фундація, вона допомагає, дух, це дуже важливо, ти абсолютно маєш рацію в тому, що ти сказав, але нам потрібні і автівки, чи ти теж ви їх привозите, і інше обладнання, і приціли, і що завгодно, і потреби. Зараз ми нашим вже батальйоном окремо стався великий юніт, великий підрозділ, вже батальйон. Зараз ми збираємо на гумові човни з плоским дном, із потужними моторами, 6-8 людей, щоб вони могли переміщати, бо між Херсонською областю і Кримом якраз багато дуже річок, багато водойм, там далі є ці неглибики, але дуже важко їх форсувати водойми, річки там, всякі там зали, затоки, тож нам дуже потрібні, потреби постійно змінюються. А скажи, а що Литва в цілому збирає саме на допомогу армії? Ну, на армії зосередимося, да? На що люди донатять, як донатять, що ви привозите, які потреби? Я знаю, що ваш фонд працює, тобто люди військові замовляють вам, що потрібно, да? Ви збираєте, привозите так само, як і ось в нашому випадку. Ви аукціон проводили нещодавно, там на допомогу нашому батальйону дуже вдало пройшло.
там майже 3000 євро вдалося взяти. Це абсолютно все, я ще раз кажу, все до копійки йде у військо. Нічого, нікому, ніяк. Це наші люди. Мы уже получили расписку из Чехии, где уже все наши деньги потрачены на запчасти, комплектующие для дронов. Так что я тоже могу сказать, что эти деньги уже в дронах. Уже їх нету вообще. Ну от дрони, ми... ще що там, чим ви займаєтесь? Що литовці збирають? Ну вот сейчас вот начали на эти лодки собирать. А так мы сначала занимались только тем, что привозили пикапы, машины, внедорожники, извините, внедорожники и так далее. А потом, когда у нас уже начались появляться реально те, которые воюют на фронте, тогда мы начали привозить и ночного видения приборы, там, не знаю, в общем количестве штук 50, наверное, и всякие прицелы для снайперов, которые нужны там. Они заказывают конкретную модель, и мы эту конкретную модель и покупаем. Работали и с очень такими, как они себя называют, охотниками. То есть снайперами, которые работают только по вызову. Они не являются теми, которые даже числятся в ЗСУ. Вот. Привозим, естественно, и медикаменты очень много. И обучали людей в Литве, как различать эти турникеты все, не знаю, как по-русски даже называется, может, турникеты называются. Так і називається турнікет, Вот. все правильно. І українською Вот, мовою и- турнікет так і буде. Ну. Так вот, всякие такие вещи, и даже мы в начале для теробороны привезли 8 литовских военных медиков, которые всю неделю их обучали азам первой помощи на поле боя. Там эти все главные ранения, через которые надо пройти, потому что если ты не будешь знать чисто вот полевой медицины этих немножко сути, большинство ранений не являются смертельными, если ты можешь помочь человеку. А если ты не сумел, так он просто умер из-за того, что ты не умеешь этого делать. Ну вот всякие такие вещи, там думали даже помогать из ПТСР, что-то, какие-то проекты, но мы даже достучались до Министерства здравоохранения. Тут у нас, просто, если у тебя есть серьезная тема, ты можешь даже найти телефон и созвониться с министром и поговорить с ним. Вот. Правда, нас не пустили навестить ваших ЗСУшников, которые здесь ранены были. Вот. Мы хотели пойти, министру пишу, можно? Он такой, иди ей, вот этой женщине позвони. А есть такая тема, что никому нельзя навещать, там, не знаю, кто ты такой, там, и волонтер, не волонтер, никому нельзя навещать. Во-первых, это из соображений безопасности. Во-вторых, они не хотят, чтобы тут миллион литовцев приперло там на 20 раненых украинцев, их там турбовать. Такие вещи смешные, но так есть. Соль жизни. Вот. И ботинки покупаем. Был такой, обидятся, наверное, на меня картвелы, но расскажу смешную историю. Нам заказали 30 штук берцев. И мы такие, не дали величину какие-то там, дозвониться нельзя. Тут нам уже скоро ехать, говорят, покупайте эти уже берцы, потому что, потом не купите. Скидка там, все такое, надо быстро было. И мы такие, давай побольше, там, наверное, такие горцы будут большие, серьезные, мужланы, нога там под 50. И мы накупили там 44, 45 там и так далее. Привезли эти берцы, приходят эти серьезные, суровые мужики грузинские, они начинают выбирать и почти никому не подходят, потому что у них там стопа
у некоторых даже 41 там и так далее. Просто они в плечи 1,5 метра, но и в высоту 1,5 метра. Мгм. Вот. Такие, Ну, ну, так буває, да. Ну, ви ж не можете вгадати, да-да-да. да. Да-да-да. Ну вот это было смешно, но потом, естественно, нашли кому отдать и так далее. Вот. И, как ты сказал правильно, мы работаем по тому плану, нам что-то заказали, мы собрали деньги, это купили, привезли, отдали, и цикл крутится. У нас, нам люди верят, естественно, только потому, что мы отдаем все вещи в руки. Мы никогда не даем там склады какие-то куда-то, кому-то там через каких-то посредников и так далее, и так далее. И если надо, мы сами привезем и сами вручим, насколько далеко это бы не было. Ну, ви Ну и ти вот, ж бував, Жилінас, ви ж коли приїжджали разом з другом твоїм, ви ж теж їздили кудись там біля фронту, да, віддавали все це, не в Києві. ну, мы очень часто там бывали, да, и уже и у Бахмута, там, и у Авдеевки, и так далее, и так далее. И даже проезжали, ну, там уже виднелось и Донецк, там, и даже нам рассказывали, в каких местах топить педаль до конца, чтобы минометами нас не обстреливали, там, так далее. Ну, мы не стараемся попасть там и фотки себе сделать в окопы, но это не наша цель, мы этим не занимаемся, но не всегда ты можешь спросить человека, чтобы он там 50 километров к тебе приехал и забрал этот багажник этих вещей. Ну, надо иногда подъехать там 15-10 километров от линии фронта. Вот. И мы так и ездим. И мы, в принципе, были везде, в этих самых горячих точках. И даже вот когда Херсон освобождали, у артиллеристов там сидели и потом ехали, смотрели, как 3 топора работают, там и Хаймарс и так далее. Но это такие диковинки тогда были, еще они свежие, еще никто так и не говорил, что тут уже Хаймарсы не новость. Скажи, будь ласка, що от з останнього на що з останнього ви збирали, які потреби зараз вам оголошують наші військові? От останнім часом. Сейчас мы покупаем 100 или если выйдет 200 турникетов. Нас просили опять медики из второго иностранного легиона. Собираем деньги на лодки для вашего батальона. Вот. И придет сейчас уже осень, опять будут нас просить такие специфические грелки дизельные, которые очень компактные, мало шума, этот тепловой след очень маленький, почти нельзя тепловизором их заметить. И они там употребляют очень мало дизеля. Ну, они используются для обогрева там яхт всяких и так далее. Но мы их привозили очень много зимой, чтобы огревать там и сушить До одежду речі, и це так теж, далее. И так знаєш, далее. з командиром поговориш тут, коли приїдеш. До речі, здається, нам може теж в нагоді стати, якщо я просто не питав конкретно про це, але мені Ленур розповідав, що такі речі є. Да? Слухай, а взагалі, Литва... Они супер. Скажи, будь ласка, а в цілому, там же литовці купували ваші великі фонди, да, такі як там фонди Йонаса Охмана, Blue Yellow Foundation і інші. Вони навіть радари закуповували і збирали фронтові такі радари для наближених місць, наближених до бойових дій, да, що там на полі бою бачити все. А як взагалі ти оцінюєш загальну підтримку і з боку держави Литва, і з боку литовського суспільства? І головне, чи менше зараз допомагають донатять? Чи так само, чи більше, чи нічого не змінюється і на рівні держави, і на рівні людей? І що ми маємо робити далі, щоб це тривало, ну, тобто, що це не остивала підтримка? Не знаю, это связано с летом или с усталостью, но реально
меньше люди донатят денег, это правда. А, может быть, придет осень, и тогда все опять начнется. Но усталости от самой темы Украины я не вижу. То есть люди также употребляют новости, также следят, также вот я по своим постам в Фейсбуке вижу, что людям эта тема все же интересная. Она даже интереснее, чем какие-то вещи про безпеку Украины, Литвы, которые я пишу. Украина все еще важнее. Вот. И усталости как таковой ментальной нету. Даже я сам, 1,5 года больше уже ничем другим не занимаюсь, только Украиной и украинскими делами. Сейчас немножко литовскими, но в принципе. Я сам не устал, потому что есть очень сильная мотивация. И ты с ней просыпаешься, ты с ней идешь спать. И я больше был уставшим, когда не знал, что делать в самом начале, в феврале, там первые дни, первые ночи. То есть тогда я был уставший, потому что я не мог ни спать, ничего не делать. Я там хотел поехать воевать в Украину и так далее. А потом, когда уже начали что-то делать, уже увидели, что есть результаты, люди там пару недель тому назад прислали, сказали спасибо, реально ваши Israel bandages, не знаю, как это в Украине называют, такие специальные израильской армии повязки, которые очень, очень эффективны. Говорит, вот эта штука реально нашему другу спасла жизнь. И ты пишешь людям, и они такие: о, блин, реально, мои там пару евро, может, спасли человеку жизнь. Что может быть сильнее такой мотивации? Со стороны государства, то скажу так, как такой tips and tricks, да, у нас же будут выборы и парламент, и Европарламент, и президентские. То есть 3 вибори в 1 год. А коли це буде? Наступного року? Так. Так вот, сейчас Украина может использовать эту тему по полной. Ну а як ми будемо? Ми ж внутрішню політику Литви ми не як? Це ваша справа. Нет, я шучу, я сказал это как пример, что сейчас я вижу и по нашему президенту, который начал уже больше внимания уделять украинским делам, чем раньше он этого делал. Вот даже до саммита там НАТО и так далее, столько он не уделял внимания Украине, как сейчас. Это видно, что он уже готовится к выборам, и підтримка Литвы, я считаю, она увеличится в плане государственной підтримки, так? И люди после лета, потому что у нас не всегда такое хорошее лето бывает, вот, так что я думаю, что, может, люди просто у озера там засиделись, и вот сейчас осень, и люди начнут опять серьезно помогать, потому что было такое время, что мы, я еще повторюсь, мы просто друзья там и так далее, и мы иногда собирали по 20-30 тысяч евро на машины там и на всякие серьезные электронные штуки, просто не слишком себя не слишком сложно было это делать. Вот. А сейчас уже немножко сложнее, но, как я и сказал, я надеюсь, что все опять вернется в своє русло. Ти знаєш, я хочу сказати твоїм глядачам, ти в Литві теж покажи цей етер усім, кому треба, попублікуй в своїх аккаунтах, щоб люди почули. Це у деяких людей може скластися таке хибне уявлення, що в українській армії зараз усе є. Тобто Захід допомагає на державному рівні, там НАТО, інші країни, G7, тощо. Насправді війна, вона
Вона дуже кровожерлива, і вона не лише п'є кров людей і героїв, так вона ще виснажує техніку, вона знищує техніку. Ось я нещодавно з друзями з інших там частин спілкувався. За один день 5 мавіків антидроновими рушницями окупанти посадили, так і їх там важко забирати там з сірої зони, наприклад, да. І тобто потреби можуть змінюватися просто щодня нові. Фронт живий, Збройні сили України наступають. І так само стосовно нашого окремого батальйону, який просто зараз формується з роти, яка була в окремий великий підрозділ, батальйон. Я вам скажу так, що допомагати, м'яко кажучи, є для чого. Бо до кінця, я думаю, що жодна військова частина вам, тим більше, яка створюється там або там переобладнується, не скаже, що їм чогось вистачає. Практично усього не вистачає. Тобто це дійсно літо. Я думаю, що восени все буде по-іншому. І знову активізується підтримка і державному рівні, і на волонтерському рівні. Я певен, що і в тебе, і в твоїх друзів все вдасться нам допомагати. Нам потрібно буквально все, просто кожному щось інше, але потрібно дуже всього багато. 3 хвилини залишається. Ти в Криму був, скажи? Я миротворець не хочу. Ні, я маю на увазі раніше, знаєш, до вторгнення. Ніколи, так? А де ти хотів би побувати в Криму? Скажи, я записую. То везде. Там, ну, слушай, Крым — это с советских времен, там все говорили, что это чудесная такая страна, там кипарисы какие-то, странные деревья там растут и так далее. Вот. Ну, это тогда уже было для всех мечтой туда съездить, но я не знал ни одного человека, который там был в советское время. А так, слушай, так я хочу и приехать там, где стояла Москва, пока не уехала и не потонула. И по всем этим моментам, ну, где горел этот другой корабль, который сдали сами оккупантские журналисты. Но я хочу по всем этим местам, которые я знаю с военного времени. Я хочу поехать посмотреть на эти окопы, которые они сейчас порыли у пляжах там и так далее. Вот. Но в основном, смотри, для меня Крым не будет местом. Для меня Крым будет люди, еда и вино. Ясно. Вот что для меня самое главное. Наш час добігає кінця. Я хочу, до речі, принагідно сказати, що литовцям, бо я знаю вже особисто литовців і молодих достатньо хлопців, які йдуть воювати в іноземний підрозділ, що ви можете подавати заявку і в іноземний підрозділ, і до нашого підрозділу теж люди, і походження, які з Кримом, Караїми, або їх, ну, нащадки, там, кримчаків, Караїмів, там кримчаків немає, Караїмів і Хремли. Будь ласка, звертайтеся до мене в будь-яких соціальних мережах, або пишіть там Ленуру на Фейсбук, в нього не видалили аккаунт, в нього є Ленур Іслямов, або через мене я передам, і ми зробимо все, якщо ви хочете зі зброєю в руках захищати Україну, як деякі литовці вже роблять, то велкам, приєднайтеся до нашого підрозділу в тому числі і до Збройних сил України в цілому. Якщо ви маєте тим більше військову якусь спеціальність, це дуже важливо. І я тобі дуже вдячний. Я хочу в твоїй присутності зараз подякувати Литві в цілому, кожній людині, кого я там знаю. Мої найближчі люди зараз там. І це щастя, що я абсолютно спокійний за своїх. Я хочу подякувати моєму другові, колишньому послу Литви в Україні Марісу Юніконісу. Маріс, привіт, ти дуже класна людина. Вітісу Юрконісу, який теж брав участь в рятуванні моїх
Давіду Суусасу, який там допомагав жити, і ми Алдісу Фліджинскасу, в якого вони жили абсолютно безкоштовно. Інших я просто всіх не згадаю. Всім вам дуже велика особиста і загальна подяка від мене особисто. І дякую вам за те, що ви підтримуєте волонтерів. Слава Україні і честь Литві. На все добре. Дивіться ТР далі.